Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про екологічну ситуацію у Дніпрі під час війни. В гостях нашої студії Вадим Манюк, доцент кафедри географії ДНУ імені Олеся Гончара, кандидат біологічних наук. Павло Грендач, екоактивіст, волонтер, керівник гуманітарного складу. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, дізнатись треба, які чинники впливають взагалі на екологічну ситуацію Дніпра. Будь ласка, пане Вадиме, вам слово. Ну, чинники всім відомі, це, як кажуть, основи екології. Впливають джерела забруднень на стан атмосфери, на стан води, яку ми споживаємо в тому числі, і побутові всі наші справи, в результаті чого у нас є каналізаційні стоки і так далі. Звичайно, що пріоритет тут – це промислова діяльність, і з цього треба, мабуть, і починати, власне, коли ми говоримо про стандарти. Це підприємства, так, це викиди так, так. У повітря. Але, щоправда, ще є й третя сторона в цій справі – це взагалі стан екосистем в місті, наскільки вони є стійкими, щоб поглинати ці всі навантаження, якимось чином протистояти цьому. Це також важливо. Це реалізується через збереження, через якісь природозаповідні території. Це також важливий аспект. Пане Павло, можливо, хочете додати, які ще чинники впливають на наше здоров'я екосистеми? Ну, я думаю, що Вадим все сказав. Зі свого боку, я як екоактивіст, я можу підкреслити важливість, скажімо так, фактору самих людей, як ми зараз живемо і скільки сміття продукуємо. Ну, тобто, тому що саме цією темою я цікавлюсь найбільше. Промисловість в будь-якому разі це, скажімо так, ну, тобто тут не можна сказати, що якийсь фактор там більш важливий, якийсь фактор менш важливий, тому що, ну, починаючи з свідомості кожного, ми приходимо до результату в цілому. Якось так, мабуть. Цікаво також, як змінилась наша екологічна ситуація під час війни, адже цих чинників стало більше, які впливають на нашу екосистему, біоресурси. Пане Вадиме. Ну, тут у нас по-різному можна це оцінювати. Є як позитивні аспекти, так і негативні. Що стосується негативу, одразу це в першу чергу зрозуміло, що наслідки обстрілів ворожих, атаки і так далі, і так далі. Але тут вони зосереджуються, ну, ясно, по тих локаціях, де прилітають ракети, і по лініях обстрілів там, де близько до лінії фронту. Так? Там суцільна смуга забруднення утворюється. Це дуже серйозна проблема. Але що стосується міста в цілому, от міста конкретно нашого, наприклад, інших міст нашого регіону, то в зв'язку з війною, на превеликий жаль для економіки, але зменшилися потужності. Тепер підприємства працюють не на повну силу. Деякі саме металургійні підприємства, які найбільше дають викидів, вони також або не працюють зовсім, або майже не працюють, зовсім не ті масштаби. І в результаті ми маємо в цілому кращу ситуацію з викидами якраз в атмосферу та й водойми також. Це можна говорити, до речі, про енергетику теж. Тобто от і теплові електростанції в зв'язку з обстрілами, вони або взагалі в аварійному режимі, або набагато менше продукують енергію. Відповідно, ми маємо чистіше повітря насправді зараз в містах. А на що саме впливають безпосередньо обстріли і атаки ворога? Ну, з точки зору довкілля, так, очевидно. Ну, в першу чергу, це забруднення ґрунтів, яке довгострокове, тобто це надовго, це на десятиліття і, можливо, більше навіть, якісь окремі елементи, важкі метали, інші шкідливі речовини. Це руйнування фізичне самих ґрунтів, просто забруднення їх якимись уламками, які робить їх непридатними для сільського господарства, або менш придатними. Але в першу чергу це забруднення от якимись металами, яке буде надовго. Це не так просто. Все потім позбавитись цих наслідків буде дуже важко. Так, так само і вода, так, і земля, все забруднюється. Що стосується води, також ще треба розуміти, що в зв'язку з тим, що частково до сих пір контролюється Каховська гідроелектростанція окупантами, то ми маємо нестабільну ситуацію не тільки в зв'язку з весняною повінню, це тільки такий фрагмент, а в цілому от через те, що регулювання водосховищ зараз в аварійному режимі, по суті,
ми маємо наслідки от, або затоплення, або навпаки зневоднення раптове. Це дуже шкідливо для екосистем, для рибних запасів, для всіх живих істот, які живуть у воді. І в тому числі це впливає на якість води, зрозуміло, оскільки режим коливання води в водоймах, у водосховищі, він неприродний, абсолютно ненормальний. Дякую. Пане Павло, чи змінилось, за вашими спостереженнями, більш екосвідомими стали люди, сортують більше сміття? На жаль, ні, тому що, скажімо так, фокус уваги, він змінюється більш, ну, на такі, скажімо так, пріоритетні моменти. Наприклад, я можу розказати те, що бачу я, в тому числі і на своєму гуманітарному складі. І я ж розумію, що ця ситуація, вона, ну, така повсімісна, можна так сказати. Наприклад, приходить дуже багато допомоги і в натуральному вигляді, там, гуманітарки, вона вся йде в упаковці. Волонтери, навіть деякі, якщо хочуть сортувати, наприклад, цю упаковку, всі ці коробки там і так далі, в них немає навіть такої часто можливості, тому що треба все це швидко перебрати, розфасувати і там відвести на деокуповані території, або роздати тут ці гуманітарні набори. От. І якраз вся ця діяльність, вона і продукує дуже велику кількість сміття, і виходить так, що не доходять просто руки, навіть у тих, хто хоче це зробити, не доходять руки для того, щоб це кудись відсортувати, здати. Плюс в нас, на жаль, немає, досі немає, на жаль, працюючої системи на рівні держави, як це можна було б зробити. Хоч сітки там у дворах і стоять, але вони стоять вже давно, і це все, ця вся історія не працює по факту, на жаль. От. Наприклад, якщо казати про наш гуманітарний склад, то ми трошки піднапряглись, і от в понеділок ми будемо сортувати ту вторсировину, яка накопичилась за більше ніж за рік війни. От, і будемо вести на станцію сортування, яка точно це прийме, яка, ну, точно це переробить. Але ж я розумію, що так роблять далеко не всі. Цікаво, як у нас взагалі сміттєзвалищами, чи заповнені, можливо, там вже ближиться ситуація до екокатастрофи, і чи користуються попитом те, що людям говорять, і вони дослухаються до тих порад, що треба сортувати сміття, як правильно його сортувати. Ну, я вважаю, що тим ми і відрізняємося від більшості росіян, що ми можемо брати на себе відповідальність все-таки. І зараз взагалі такий настав час, вибір між правильними, але не дуже зручними рішеннями, і зручними, але не дуже правильними. Тому я все-таки закликаю людей хоча б по можливості і на побутовому рівні в домах сортувати сміття, і здавати його, шукати, де можна здати, наприклад, там теж Сільпо, та ж станція Андеграунд, ну, і, ну, є куди здати хоча б ліквідну сировину. От. І це не так вже і складно. Там, одне від... А яка це, наприклад, розкажіть? Що можна? На практиці, ну, як в мене, наприклад, в мене просто два відра. Один для загального сміття, ну, там, в тому числі органіка, другий для вторсировини, яка суха і чиста. От. Ну, тобто, одне відро йде на викид просто в бак, друге відро я формую там вже для подальшого сортування безпосередньо на станції сортування вторсировини. Ну, це на побутовому рівні. Точно так же можна зробити, в мене і в студії така ж історія, і точно так же можна зробити і на гуманітарних складах. Ну, і на будь-яких підприємствах, які є екосвідомими. Тобто це реально сьогодні. Не дивлячись на війну, не дивлячись, що фокус уваги зсунуто саме на цю тематику, все це реально. Дякую. Ну, ви говорили про заповнення сміттєзвалищ. На жаль, ми зараз не контролюємо цю ситуацію. Багато інформації, в тому числі щодо стану довкілля, тепер або важко доступна громадянам, або недоступна. В цьому є, звичайно, мінуси для нас в повсякденному житті. Ми не можемо також реагувати на це суспільство. Але я хочу сказати, що багато що залежить від громадян насправді, тому що я буваю в різних куточках нашого міста, і в одних місцях, наприклад, абсолютно немає ніяких умов для сортування для самих от звичайних мешканців багатоповерхівок, а в інших районах я бачу, коли самі ОСББ, самі мешканці будинків організовуються і стоять чудові декілька баків, все дуже акуратно, все розділяється, все сортується, і самі ОСББ беруть на себе функцію потім подальшого супроводу, куди потрапиться сировина,
щоб вона була гарантовано переробленою, а не потрапила знову на загальне сміттєзвалище. Взагалі, слово сміттєзвалище в 21-му сторіччі не повинно звучати. Якщо є сміттєзвалище, це щось нелегальне, яке треба ліквідувати негайно. Тільки як правильно називати? Сміттєпереробні підприємства. Угу. А ситуація з біоресурсами яка у нас? Екологічна ситуація? Ну, біоресурси, я не дуже люблю це слово, оскільки я люблю живу природу, так? І віддаю велику таку пошану. Але ну, можна і так сказати, тому що ми ж все одно користуємося цим всім. Знову ж таки, зараз бракує даних, тому що от є дуже цікаві моменти, пов'язані з міграцією. І це справді має місце, тобто з місця ведення інтенсивних бойових дій дуже багато тварин відкочовують в більш безпечні місця. І з того, чим я володію, я знаю, що от наші північні, північно-східні райони області, там місцеві жителі постійно спостерігають збільшення дичини, ну, тобто саме от звірів, птахів, те, що видно людям, те, що зрозуміло на такому рівні, що їх стало більше, помітно більше, і це пов'язано з тим, що вони відкочовують з Донеччини, з Харківщини, от сюди, на наш регіон. З іншого боку, от якщо говорити про водні живі ресурси, що дуже також важливо, зараз от відбувається повінь, і хоча я розумію, що пріоритети інші, але от хотілося б, щоб враховували, як нерестуються риби. Зараз, якщо у нас піднявся рівень води, жодним чином не можна його раптово спускати, тому що риба цього не зрозуміє, вона вже віднереститься, і вся ікра може залишитись на поверхні, і масова загибель. А нам треба дбати про свої біоресурси повсякденно, так. І зараз тим більше, щоб потім у нас були, був потенціал для відродження, це дуже важливо. Але от якщо взяти наші райони, в районі Марганця, Нікополя, то там постійні вибухи, постійні ці звуки канонад артилерійських, звірі, птахи дуже цього бояться, вони просто змушені тікати, вони відкочовують, і там от чисельність їхня мінімальна на сьогодні. До речі, в минулому році місцеві жителі в Дніпрі також, і я це спостерігав, помітили, що у нас стало менше птахів. То от в цей рік їх знову нормальна кількість, у всякому разі співи, і так візуально ми бачимо знову приблизно ту ситуацію, що була в 21-му році. Є такий позитивний момент для нашого міста. Тобто з птахами трохи стабілізувала ситуація, так, і так. Диких тварин у нас побільше. Так, за рахунок от так, того, що вони тікають, ховаються тут у нас. Не тільки люди переселенцями бувають. Так, так. Дніпро приймає переселенців у вигляді тварин і птахів в тому числі. А куди нести сміття, яке можна переробити? Які це точки? Де вони знаходяться? Ну, я везу на станції сортування, які приймають і ліквідну вторсировину, і неліквідну в тому числі, що важливо, тому що її багато. От, це раніше була станція сортування «Екопатруль», а зараз це буде станція «Андеграунд», от, так вони називаються. В них є дві точки, в них є графік роботи, і коли тобі зручно, і куди тобі зручно, туди і неси, їх можна легко знайти в інтернеті або в соцмережах. От, і якщо ж у вас такої можливості немає, там, або часу, або ще щось, то здавайте хоча б ліквідну вторсировину, та біля кожного магазину «Сільпо» є декілька баків для там, макулатури, пластику і скла. Це ліквідна вторсировина. Не весь пластик він ліквідний, але там, ті ж ПЕТ-пляшки і ще там декілька позицій, які можна туди здати. Ну, а те, що вже неможливо переробити або не скрізь приймається, не на кожній вторсировині. До речі, можна в Google картах вбити, пункти прийому вторсировини також покажуть на найближчу, будь ласка, несіть. От. Ну, тут ще дуже важливий момент, що важливо не тільки там сортувати і здавати вторсировину, а я ще завжди наголошував на тому, що треба ще й свідомо споживати. Тобто, коли ви йдете в магазин, то не так же ж важко взяти з собою багаторазовий там або пакет другий раз, або просто торбинки і для фруктів, і для овочів невеликі, і одну велику торбинку для всього іншого. Тобто, таким чином ви за один похід в магазин просто або на ринок рятуєте природу від декількох десятків оцих пакетиків, які одноразові. Тобто, це теж не складно, це просто треба налагодити цю систему і звикнути до цього. Так, потрібна звичка, щоб це стало звичкою. Так, так.
Днями дніпряни відзначали поминальні дні, так, вони ходили на кладовище, і заборона про використання штучних квітів, вона ніби діяла, але не для всіх, так? За вашими спостереженнями, чи можливо якось вплинуло, чи менше стало, чи так само все? Мені здається, що менше все ж таки, в рази стало менше, у всякому разі навіть, ну я буваю на сільських цвинтарях більше, але от там теж раніше в ці дні просто були от суцільним шаром застелені все цих штучних пластикових квітів. Зараз це де-не-де, невеликі кількості, от це є все зрозуміло, є і точки продажу, навіть на точках продажу, от їх в рази менше, вони є звичайно, але цього всього в рази менше. Можливо не все одразу позитивний і поступово ми все ж таки є, прийдемо, ж таки, на нуль так. Якийсь прийдемо. Ну, не дарма ж ми вже багато років кричимо про те, що нашим загиблим не повинно, ну, не потрібно це пластикове сміття, і ну, немає цього сенсу, їм потрібні наші згадки або молитви за них. Ну, тобто. Так. Багато людей, от я бачу, що просто беруть живі квіти, одна, ну, дві, там, чотири квіточки і... Це набагато краще. Можливо, знаєте, якийсь європейський досвід, який можна використовувати за зразок от в нашому середовищі, щоб зберегти нашу екологію здоров'я? Ну, досвід ми постійно моніторимо, стараємось вивчати, але от розумієте, такі стратегічні якісь рішення зараз, мабуть, це не так просто буде їх приймати. Хочеться б побачити перемоги і тоді з повною силою це все робити. Але на маленьких таких прикладах, те, про що ми говоримо, те ж саме роздільне сортування, те, що в наших силах, або, припустимо, ставлення до природи в парках, ставлення до озеленення міста. От це все можна і зараз потихеньку впроваджувати. Ми ж все одно зараз благоустрій є в містах, але як його зробити, от які методи вжити, це теж має значення велике. І, на жаль, зараз нас, ну, далеко від ідеалу це все. І це для цього не обов'язково якісь там мегапроекти запроваджувати. Це можна і зараз просто по-іншому за ті ж самі кошти, але можна ефективніше це зробити. Пане Павло, у своїх соцмережах ви пишете: «Шукаю екосвідомих людей для допомоги в сортуванні вторсировини, що накопичились з початку війни на нашому гуманітарному складі. Знаєш, чайок і плюшки». Розкажіть, будь ласка, чи багато залучаються людей, чи відгукуються на ваші заклики такі і чи приходять? В цілому так, я вже почав про це розказувати. В понеділок ми будемо займатися якраз цим питанням, першим етапом підготовкою вторсировини, там, пакуванням і так далі, і попередньо її розсортовувати для транспортування на станцію сортування безпосередньо. От. І, слава Богу, люди є, і в нас є чати екоактивістів, і... Не дивлячись на війну, люди, які цікавились цією темою і котрим ця тема була важлива, їм ця тема важлива і зараз. От. І я вважаю, що, я ще раз зроблю акцент, мабуть, тим ми і відрізняємося від наших ворогів, що ми можемо брати на себе відповідальність, в тому числі і за довкілля, а не тільки там за себе і найближчий пітачок, який там мене оточує, а йти трошки кудись далі і думати, що ми залишимо наступним поколінням. Тобто або це буде купа сміття, яких вже, до речі, 7% мінімум на території України, і це тільки офіційні дані. От. Або ми залишимо ту природу, на якій буде приємно знаходитись все ж таки. Ви ще організовуєте такі екопоходи, так, на деокуповані території? Власничка, у двох словах. Це гуманітарні походи, це не, вони не мають відношення до екотематики, вони більше навіть забруднюють те, про що я казав. Ну, гуманітарна діяльність, вона забруднює землю, це факт. Але ми вимушені це робити, тому що для того, щоб сформувати нормальний гуманітарний набір з харчів та гігієни, ми вимушені використовувати там пакування, пакети там, ну і так далі. От. І, наприклад, вже не сходиш так на ринок і не купиш в багаторазові торбинки, ми вже закуповуємо це запакованим і розфасовуємо і веземо. От, да. І
Ну, це знов така вимушений такий момент, але ми віримо, що це все ж таки скінчиться і дуже цього чекаємо. От. Ну і знов таки, коли ми фасуємо ці набори, те, що можливо, ну, бо багато чого залишається на складі, там і макулатури, і пластику всякого, от. Ми це не виносимо. Ну, воно простіше винести через дорогу в сміттєвий бак, але ми це складуємо і періодично вивозимо на станцію знов таки вторсировини. От. А походи, які ми готуємо, це і на деокуповані території, і на прифронтові, це був і Бахмут, і район Снігирівки, в тому числі і сама Снігирівка декілька разів. Останнього разу ми виїжджали на Куп'янськ і села за ним. От. Ну, в тому числі, до речі, ми веземо туди і книжки в бібліотеки, тому що ми бачили просто простріляні наскрізь книжки в бібліотеках, там, де написано «Львів», «Україна», вони заходять в бібліотеки і їх наскрізь прострілюють. Просто тому, що там українська мова. Ну, це так, ліричний відступ, але... Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про екологічну ситуацію у Дніпрі під час війни. Гостями нашої студії були Вадим Манюк, доцент кафедри географії ДНУ імені Олеся Гончара, кандидат біологічних наук, Павло Грендач, екоактивіст, волонтер, керівник гуманітарного складу. Дякую вам. Дякую вам. Бережемо екосистему, ставимось відповідально до свого життя, сортуємо сміття. З вами була Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».